Всім привіт, друзі, на моєму каналі My Little Nasty. В мене сьогодні вихідні, немає танців, немає школи. І ми разом з сім'єю вирішили піти в торговий центр подивитися мультфільм. І мультфільм вже через годину, тому швиденько одягаємось. Так, бризуємо волосся, щоб гарно розчісувалось наше волосся. І щоб не спортувалось, коли ми будемо сушити. Розчісуємо. Готово. Ось так вийшло. Ну, просто я помила голову. Тепер буду чистити зуби. Так, зараз я буду фарбуватися. Для початку мені потрібно взяти крем. Далі. Консилер. Хайлайтер. Для брів в мене просто гель. Так, друзі, мені вже мама зробила ось такі дві косички. Я дуже їх хотіла. Я обрала ось таку сумочку, туди поставлю телефон і блиск для губ. Та ще навушники. Так, друзі, допоможіть обрати. Мені взуто Джордани ось такі, що і конверси. Давайте візьмемо конверси, тому що в Джорданах я вже проходила майже всю зиму. Так, друзі, ми вже подивилися фільм, нам дуже сподобалось, там були пригоди, добро та зло. Всім рекомендую подивитися мультфільм «Мавка». Тут іграшок. Пам'ятаєш, я ж говорила, що буду там лід робити з тих формочок. Давай якісь візьмемо, вони мені дуже подобаються. Це дуже великі. В тебе є формочка з маленькими сердечками, так. Вони підходять ідеально. А ці сердечки я не буду. Це дуже великі. Для льоду ось такі формочки-пінгвінчики підходять. Так. Настя, подивись, які форми для печива. І навіть можна ось такі симпатичні сніданки робити. Прикольно. Але я думаю, що нам це не зовсім потрібно. Я хочу взяти ось таку форму сердечки. Я бачила, що роблять таке морозиво, там фруктовий лід і навіть десерти. Я дуже хочу спробувати зробити щось. А ще є форма кактус. Подобається? Ну так, собі сердечко більше подобається. Друзі, а це колагенове желе. Я взяла з виноградом, я дуже хотіла спробувати цю штуку. У мене є ось такий. Там чіпочіпс. Це кислятина, напевно, так? Так. Ой, як... Настя вже розгубилася, хочеться все попробувати. А можна дві такі? Бери. Раз. І давайте щось таку візьмемо. Все. Спробуємо, слон, так? Слон та качечка. Угу. Ми замовили пепсі та лапшу. Гостру і класику. У мене гостра. Насті без чилі. Так. Смачного? Дякую. Силіконові. В смислі чохол? Я телефон собі обираю. Так, тут є 14 Pro Max. 7.
Да. Через 10 хвилин усі входи та виходи буде закрито. Просто вас прийняти спокій та тримувати до тимчасу. Повітряна тривога. Я вже вдома, давайте подивимося, що я сьогодні купила. Ось таку формочку для морозива, фруктового льоду. Опа. І ось наша формочка. Тут є ось такі палочки. І ось так виглядає сама форма. Заливаємо морозиво, заливаємо сік, ставимо ось цю паличку. Ось так, напевно, мені здається. Так, ось так. І закриваємо, ставимо морозилку. А хто там до нас йде? Тім. Тобі також цікаво? Іди, будемо розпаковку робити. Дуже смачний, це не кисле, це просто яблучний сік. Поповнюєш свій організм колагеном? Смачно, але воно дуже солодке. Ось, я думала, що воно трішки буде з кислинкою. І ще ось такі цукерки. Я пам'ятаю, ми їх купували, і вони настільки смачні, навіть є кислі. Сьогодні такий класний день. Стільки солодощів, речей. Ось так ці цукерочки виглядають. Не кислі. Смачно. Ось такий голубенький топ, він мені дуже подобається. Далі футболка. Ось така вона з ніжкою. Він грає в баскетбол. Я її купувала на танці, тому що на тренування я ходжу дуже часто і мені потрібні футболки. Така ж сама, але в чорному кольорі. І ось така кофточка. Дуже класна. Ось, для всяких там образів буде прикольно. І ось такий чохол на телефон. В бордовому кольорі. Я обожнюю бордовий колір. Мої улюблені кольори – це хакі, бордовий, чорний, білий та сірий. Класичний, класний чохол. У мене зараз ось такий прозорий, але він мені вже трішки піднадає. Я під цей прозорий чохол картинки всякі вставляю, там малюю навіть. Це просто пушка! Мені дуже подобається, це так класно виглядає. А бордовий колір – це просто щось неймовірне. І просто він такий неймовірний. Я дуже задоволена сьогоднішнім днем. Ми скупилися, подивилися мультфільм, я обновила свій чохол, поїла смачненько. Тому життя прекрасне. Беремо цю жижу, це желе, колагенове. І зараз ми разом з вами побачимо, як воно виглядає. Щоб шкіра була гладенька, гарна, потрібно, щоб було багато колагену. А, так це корисна штука, да? О, все дошло. Ось таке желе з виноградним смаком. А тепер будемо їсти качку. Десь ось тут. Так, ну це не зараховується. А чому воно на камері таке темне, як кока-кола? Друзі, воно фіолетове. Я це купила заради того, щоб просто лопнути, тому що я дуже хотіла так спробувати зробити. Я так нагуляла апетит, що з'їм цілого слона. Так, все, лопаємо. Воно ще зараз звідси потече. Хочеш спробувати? Та не тут ось тече, бач? Ну все, друзі, я спробувала. На сьогодні солодощів досить. Я вже переділася, як ви можете побачити. І зараз я хочу зробити морозиво з ось цієї штуки. Мені має вистачити. І мені вистачило, навіть ще залишилось. Так, зараз я вам покажу, як це все виглядає. Ось так це виглядає. Ну, в принципі, прикольно. Мені здається, що це буде дуже смачно. Я хочу додати ось це слоненя, але мені потрібно його розрізати. Розрізалось.
На стілець не попало. Вау! Як мені пощастило, друзі, в мене зараз тут на столі якийсь кіпіш. Тут в мене виноградне желе, а ось тут слоник та виноградне желе. Вже морозиво в морозилці. Я хочу зараз розповісти свої косички. Досить непогано. Прикольно. Клас. Чому я так раніше не робила? Друзі, зараз ми підемо разом з вами мити мої кісточки. Я користуюсь тільки трьома, але в мене їх дуже багато. Це для консілера, це для там пудри, румяна і для хайлайтера. Для миття моїх кісточок нам потрібно мило, раковина і все. Ну і міцелярка трішки. Давайте для початку візьмемо ось цю кісточку. Так, мені її потрібно намочити. І тепер потрібно додати мило. Я просто мочу ось таке мило. І витираю ось так. Просто милю кісточку трішки. І тепер змиваю все. Ну все, перша кісточка помита, все дуже чисто. Так, далі візьмемо ось цю кісточку. Мочимо нашу кісточку, беремо мило. Давайте я візьму ось таке. Так як це косметика, вона дуже швидко змивається просто водою. Окей. Так, все, друзі, ще одна кісточка помита. І ще одна кісточка помита. Ось так. А тепер їх потрібно висушити. Для початку я їх просто витираю. Дуже добре. Ну і потім просто сушу. Так, друзі, кісточку ми вже з вами помили, а тепер будемо мити мій прозорий чохол на телефон. Ну, я для початку думаю, що потрібно пройтись твердим милом, а потім взяти лимон, так як він відбілює, можна так сказати, все. Наприклад, нігті, там чохол і ще багато чого. Ми беремо кусочок лимону. Я, до речі, вкусила, мене так чомусь горить забула. Напевно, тому що я вже давно не їла лимон. Беремо наш чохол і папу палочку. Тепер ось так от. Ділатну паличку лимон. І тепер витираємо наш чохол. Це повинно зробити його більш таким прозорим. Я не знаю, це правда чи ні, але давайте спробуємо. Якось не здобувся. Давайте ми його помиємо і візьмемо ватний диск. Так. До речі, мені здається, що він став вже якимось прозорим. Я не знаю, я потім подивлюсь попередні відео, кадри. І вже провірю, це працює чи ні. Ну, я думаю, що так. Дуже хочеться так думати. Так, друзі, вже вечір. І я достала ось ці сердечки. В мене вийшло тільки одне. Ось так воно виглядає. Ось. А ось це я не можу достати ніяк. Тому зараз будемо пробувати ось це сердечко. І, до речі, ще в мене палочка відлетіла. Так, беремо це сердечко. Це дуже смачно. Тут в мене два соки і вийшло прикольно, мені подобається.
Так, ну що, друзі, зараз я вже роблю домашку, мої вихідні закінчилися. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал My Little Nastya та до зустрічі в новому відео. Пока-пока!